Arriba esse pão. Bate já. Точно знаєш, що це за чувак. І ти завжди там шукаєш знижку. І нова тачка майже як нова. Він у тобі купу купував, шукав. А цього шоколад купу купував. 300 гривень вчора поки спав. Ще б взяла швидко, ні тебе, ні плитки. Я ж як встану.